Спеціалісти вибухотехніки області отримали запас вибухових матеріалів. Докладніше – далі. Спеціалісти вибухотехніки отримали запас вибухових матеріалів. Завдяки тривалій співпраці з керівництвом дочерного підприємства «Західорвибухпром» було досягнуто домовленість про передачу вибухових матеріалів на баланс головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Ми отримали зазначені вибухові матеріали, які складаються з тротилової шашки, амоніту, електродетонаторів, капсулінаторів та інших вибухових матеріалів. Уже на протязі тривалого часу дане підприємство допомагає вибухотехнікам головного управління Національної поліції в Тернопільській області вибуховими матеріалами. Зазначені вибухові матеріали нададуть можливість підрозділу в повному об'ємі виконувати поставлені задачі, а саме знешкодження та знищення вибухових матеріалів, знищення вилучених вибухонебезпечних предметів з незаконного обігу, а також проведення навчань в полігонних умовах з особовим складом підрозділу. Керівник вибухотехнічного сектору Головного управління Національної поліції Ігор Васький вдячний і сподівається на подальшу плідну співпрацю з державним підприємством.